Розпочала розмову голова обласної ради з заклику до журналістів і громадськості щодо конструктивної співпраці під час вирішення будь-якого питання. А ще привітання всіх з поверненням Надії Савченко до України. Україна точно переможе. Переможе Україна, а це люди. Я впевнена в тому, що нас чекають ще важкі часи, але символ повернувся. Я думаю, що це новий рухи, нові кроки. Людина, яка має моральне право казати багато тих речей, які не можуть казати політики. У своїй промові-доповіді очільниця Ради окреслила основні тенденції розподілу бюджету. Левова частка його йде на охорону здоров'я. Це близько 608 мільйонів гривень або 47,4%. Розповіла й про ситуацію з МРТ, який і досі не працює попри численні заяви і обіцянки. МРТ сьогодні стоїть. Ось офіційний лист фірми-постачальника, де чорним по білому написано, що не пишуть, що дійсно вже підписаний акт. Також повідомляю, що виконувати дослідження на апараті на даний час неможливо, так як він заблокований заводом-виробником. Разом із фахівцем вищезгаданого державного підприємства прибудуть наші інженери для розблокування апарату та контролю його роботоздатності. Код розблокування буде наданий заводом-виробником, згідно його інформації, до 31 травня 2016 року. Анжеліка Лабунська каже, що обласна рада зі своєї сторони все робить, аби найближчим часом мешканці безоплатно проходили обстеження на обладнанні, яке придбано за бюджетні кошти. На думку голови, в перших числах червня МРТ таки запрацює. Затим поінформовано про розвиток освітніх закладів, соціальний захист і забезпечення населення. Звернуто увагу на ефективне використання бюджетних коштів. Ми разом з Сергієм Олександровичем Мошковським, не знаю, чому так журналісти не звернули, мені здається, на досить серйозне наше спільне розпорядження. Воно вийшло 25.04.2016 року, номер 33/117. Про прозоре та ефективне використання коштів обласного бюджету. Тут три сторінки. Повірте мені, це місяця два ми його узгоджували з департаменти, 21 пункт. Починаючи, як будуть тепер формуватися бюджети, тепер кожна комунальна установа буде звітуватися, починаючи з штатного розпису. Чимало питань стосувалось охорони навколишнього середовища, пільгового проїзду населення, незаконної вирубки лісу та використання надр області. Ми обов'язково ще в липні проводимо одну сесію. Вже депутати кричать, що у відпустку хочуть. Я кажу, ще проголосуємо статути, запустимо наглядові ради, розподілимо те, що, бо є дійсно дуже багато проблем. Ми ж зможемо розпоряджатися коштами, які будуть перевиконання за перше півріччя. Також Анжеліка Лабунська висловила свою позицію щодо резонансних питань, зокрема і кадрових призначень. Наголосивши, вуличні аргументи не сприймаю ні від кого, але понад усе – верховенство права. І тільки тоді буде конструктивна співпраця депутатського корпусу і її як голови.